Доброго дня! До вашої уваги представлений Volkswagen Touareg 2015 року випуску. Весь на рідній фарбі, свіжо прийнятий, в ідеальному стані. 137 тисяч пробігу, 193 кВт, 8-ступінчатий автомат. Ще раз наголошую, в ідеальному стані, має навігацію, електросидушки, електроніки, камери. Весь цілий, без сколі, на капоті. В кінці обзору я пробив автомобіль товаром. Зараз так. Електросидушки, електровікна, електрозеркала, автоматична лижня, дальня, круїз, електросидушки, пневма, навігація, підігрів руля. Камера. Салончик чистенький. Паска, тачка, секретка. Сірки, товарек, тобі червоний, 123 кВт. Мотор кузова в ідеальному стані, без сколів, без царапин. Кончик теж цілянки збережені. Щелечки. Двигун сухий, чистенький. Відкрим. Все чистенький, сухенький. Тепер він пробив пробором. Крило діве за підстрільником. 23. Дверка. Діве за підстрільником. Дверка ззаду. 134. Задній кром 18 кром. Трішки маленька, 96.
стоит. Крышка баранка сзади. Заднее крыло право. 117. 116. Дверка задняя. Право 131. Вот такая. Моя задняя дверка будет чуть-чуть в лучшем слое. 104 направо. Передняя права дверка. 124. Передняя крыло вправо. 117. Капот. Це авто на рідній фарбі, в ідеальному стані. Варто вашої уваги. Звертайтеся за телефоном.